Так як ми вже казали, що у нас сьогодні підсумок спортивних досягнень України. І зараз максимально моя тема, тому що неодноразово цю тему я піднімав у нашій ранковій студії. І тому ми запросили до нас боксера Петра Іванова. Доброго ранку. Доброго утра. Чемпіон світу WBC International. 19 боїв, 17 перемог, правильно? 17 перемог, да. Дві нічиї. Да. А скажи, будь ласка, от саме я хочу почати з нічиїх, тому що це досить цікаво, як це отримати нічию. Ну, тобто, ти це не проіграв, не виграв. Значить, треба зарабатувати більше десь немножко. А дивися, є такий момент, коли рахуються бали, ось, а потім рахується, хто виграє три останніх раунди. Це як чемпіонські раунди рахуються. Хто набрав більше в 10-му, 12-му, 12-му раунді, відповідно, можуть здати перемогу тій людині, яка три останні раунди протрималася. Як це? Ну, не знаю. На самом деле в судействе там очень много подводных камней, скажем так. Там сложно определить, кто победитель. Если там ничья, они там считают, кто был более активный, кому делали больше замечаний и так далее, и так далее. То есть это там все вместе резюмируется, и потом уже делается какой-то вердикт, кто победил или не победил. Ну, а если бой равный, там непонятно, кто победитель. Понятно, дополнительных раундов уже нету. Если у вас запланирован бой на 8 раундов, вы отбоксировали, и равный поединок, то и отдают ничью. Ага, я зрозумів. Як відчувати себе, коли тобі кажуть «And you, world champion, Петро Іванов». Як відчуваєш в цей момент? Емоції не можна передати словами. Це, мабуть, відчуває чоловік той, який виходив хоч раз в ринг, тому що у тебе спортивний мандраж перед поєдинком, ти боїшся проіграти, тобто немає переживань, що ти пропустиш там тяжкий удар, або у тебе будуть якісь сечки і так далі. Тобто саме, лично для мене, це саме страшне – проіграти. Тобто я виходжу, я хочу виграти, я хочу показати красивий бокс зрителям, показати те, на чим я працював в залі. І коли ти проделуєш всю вот эту роботу, а тренувальний лагерь длиться два місяці, і ти соблюдаєш дисципліну, у тебе режим дня, правильне питання, згонка веса. І в итоге, коли от звучить, от, що ти став там новим чемпіоном по якійсь версії, це, звісно ж, ті емоції, які, ну, не можна передати словами, це круто. І к тому ж ти ще й отримуєш одразу трофей. Якщо ти боксируєш просто рейтингові поєдинки, то нету ніякого приза, там, ти не особо там взлітаєш в рейтингах і так далі, то коли у тебе вже є якийсь презент в качестві титула, то це ще більше мотивує. Якщо брати WBC International, я ось так покажу для наших телеглядачів, ось так він виглядає. Вперше, до речі, в руках тримаю чемпіонський пояс. Скільки тобі треба ще поєдинків, щоб все ж таки WBC вже був чемпіонський, тобто чемпіон світу? Я думаю, это больше всего зависит, конечно, от промоутерской компании, от работы менеджера, но я думаю, что на это еще надо, там, может, полтора года, два года для того, чтобы к этому дойти, потому что, опять же, для того, чтобы добраться до чемпиона мира, надо подниматься в рейтингах, проводить поединки и так далее. То есть сейчас это по значимости третий титул, я объясню зрителям, просто есть чемпион мира по WBC, потом идет WBC Silver, и третий титул идет после Сильвера WBC International Gold. То есть, можно сказать, я в шаге уже к бою за титул чемпиона мира, и сейчас вот я проведу свой поединок 21 января, и после чего дальше мы будем двигаться уже постепенно. А где будет бой? Бой будет в Германии, в Карлсруе. А де можна буде подивитися? Не підскажеш? Це будуть якісь транслювати канали, чи все ж таки треба буде дивитися на якихось певних серверах? К сожалению, не знаю чому, но наші телеканали українські не транслюють поєдинки. Хоча там боксують ребята теж з України, там і Карен Чухачян, і Великовський, і Захожий, і інші ребята. Тобто там большая такая у нас команда украинцев, но не транслирует поединки. Посмотреть, я думаю, можно будет либо в Фейсбуке, либо в Инстаграме прямой эфир, либо уже на каналі, на німецькому каналі, там є Bild, називається, тобто там прямий ефір можна посмотрети. Телеканал «Правда тут», будь ласка, купіть права на поєдинок, я обов'язково подивлюсь, як мінімум один вже є. Розкажи, будь ласка, які твої емоції були, коли ти виходив на перший поєдинок, коли вже все ж таки професійний бокс, там, де лише перчатки і твій суперник, все.
Ну, я скажу, что это кардинально отличается от любительского бокса. То есть, если любительский бокс, он там на 3 раунда, и ты знаешь, что все сейчас 3 раунда по 3 минуты, ты там рассчитал силы на это, и все. То в профессиональном боксе ты боксируешь 6, 8, 10, 12 раундов титульные поединки. И здесь тебе нужно уже правильно рассчитать свои силы для того, чтобы ты не устал в концовке боя. Потому что очень часто бывает, что ребята, которые неопытные, они выкладываются первые там 3-4 раунда, потом устают. И их начинают бить, и в итоге они проигрывают. То есть у меня вот такой был бой был с французом. Я боксировал за первый свой титул. Он не рассчитал силы. В первой половине боя он выложился. И потом я перетерпел. И во второй половине боя уже его нокаутировал там ближе к 9-му раунду. А травмы? Це спорт там, де травм ніяк не обійти. Який би ти не був би боксер топ-1 світу в будь-якому рейтингу, ти все одно отримуєш по обличчю і не тільки. Як довго заживають травми і скільки потрібно реабілітації, щоб відновитися повністю? Ну, как долго заживает, это уже, наверное, зависит от сложности травмы. Но в целом могу сказать, что да, профессиональный спорт – это очень травматично. И это даже может касаться не обязательно бокса, это может быть и футбол, и баскетбол, и другие единоборства. Потому что если ты хочешь достичь результата, то, понятно, ты работаешь на износ. И очень серьезные нагрузки, ты по 2-3 тренировки в день тренируешься. Это все длительное время, само собой, организм изнашивается, и после этого есть последствия. А от, наприклад, твоя сама найлегша або найважча травма, і скільки тобі потрібно було часу, щоб відновитися? Ну, в основному це травми руки, тобто від удара, там якісь ушиби, там щось проходить за 2 місяці, щось за 3, щось за неділю, тобто по-разному буває. А в цей час ти тренуєшся, так? Типу, конечно, ого. Конечно. А тобто ти не б'єш грушу, але все ж таки б'єш наряд, спарингуєш, ти ж суперника то б'єш, з яким ти спарингуєш, то само собою можеш десь травмуватися, він тебе може травмувати, тобто це все. Тренировочные моменты. Давай повернемося до школи. Скажи, як ти навчався в школі і чи заважало тобі займатися спортом і навчатися в школі? Учился я так. В среднем скажу, что не очень хорошо. Из-за чего? Потому что в 9 классе, как раз когда надо было учиться, то отец нас возил 4 раза в неделю на тренировки в Черников, в Снежино. Это 100 километров в одну сторону и назад. Ого. Да. И я приходил со школы, мы просто сразу с братом брали там тренировочную сумку и ехали в Чернигов тренироваться. Все, мы потренировались и в 10 вечера приезжали домой, то есть Нежин. То есть особо там время, когда учить уроки, его так, как такового и не было. То есть акцент все-таки ставили больше на спорт. Тобто батько в тебе повірив, щоб ти став спортсменом, правильно? Саме да. Батько став таким, я б сказав, головнокомандувачем твоєї боксерської кар'єри, чи все ж таки ти сам більше? Ні, отець, звісно. Він вже з дитинства нам прививав, там приводив спаринг-партнерів, сусідів яких, там ми там з ребятами друг друга там у нас вдома друг друга там били, дарили нам завжди там то мішок какой-то, то перчатки подарили. Тобто вот это все вот у нас уже оно з дитинства було. І тоді якраз на піки були братья Кличко, мы смотрели его поединки, отец нас всегда будил, так, вставайте, Клички боксируют, мы там смотрим их, класс, там все, и вот так начиналось. Скажи, а це тобі, ну, якщо батько тебе все ж таки відвозив, бачиш, у нього була пріоритет, чи мама не ставилася до того, що, ну, тако собі навчаєшся? Ні, ну, мама поддерживала тоже в плані спорту, то есть она считала, что отец делает правильно. А, то батьки ставили? Да, родители нормально. Понятно, что любой матери неприятно смотреть, как бьют ее ребенка. И, в принципе, каждая мама и, в принципе, родители говорят, что ребенок хорошо учился и так далее. Но, как показывает практика, то тот, кто хорошо учится, не всегда в жизни потом чего-то добивается. То есть, да, какие-то базовые знания вам в школе надо получить, но потом надо развиваться уже в том направлении, чего вы на самом деле хотите. Если вы мечтаете стать там хорошим стоматологом, то вам надо учить там биологию, химию и в этом направлении развиваться. А не було такого, що викладачі тобі казали, все, з тебе нічого не вийде і тому подібне? Ну, нам часто так кажуть. Ні, ну не говорили такого. Ну, так, боялися отримати? Ти думаєш, що я там хожу, боксирую, там соревнования эти. Ну як, підтримували. Мене, кстати, і в ліцеї мене завжди отпускали, коли учився в Чернігові, то завжди отпускали на соревнования, там, закрив глаза, там, ладно, їдь там, потому что на неделю уезжаєш, там, ти неделю на соревнованиях, потом я опять приехал, через 2 недели опять куда-то надо ехать, я опять отпустите, пожалуйста, там, и всегда как бы отпускали, все было нормально, то есть относились к этому хорошо. Дивись, ти зараз супер середній вазі. Якщо ти отримаєш там чемпіонство, станеш чемпіоном світу вже
повністю в WBC, ти хочеш стати абсолютним чемпіоном, будеш продовжувати, чи ти піднімешся на категорію вище і підеш далі? Я думаю, це вже буде видно, коли стану, але, скоріше всього, що потрібно буде об'єднати. Тобто, це мечта кожного професіонального боксера – зібрати всі 4 титули. То, что сделал Александр Усик в 91 в крузервейте, и то, что он хочет сделать сейчас в супертяжелом весе. А, дивись, IBF, WBO, WBC, WBA. Все, это 4 основные версии. И еще... The Ring, ну это журнал. The Ring, це... это от журнала титул там. Тобто він не рахується, правильно? Да, его просто дают людям, которые вот, ну, вот уже достигли высокого уровня, которые там, этот журнал считает, что этот спортсмен заслуживает, боксер тогда заслуживает этого титула, и они ему вручают этот The Ring. То есть за него не боксируют, это не основной титул. Ну и зараз він, наприклад, якщо брати в крузерах, в супертяжах це виходить у Фьюрі. Якщо, чи все ж таки Усик виграє в Фьюрі, він забирає також собі The Ring, чи The Ring лишається? Да, я думаю, що все він тоді забере. Остався, в принципі, зараз у Усика 3 титули основних, і остався один WBC. WBC у Фьюри, у Тайсона Фьюри. І коли состоїться цей бой, поки неізвісно, тому що зараз запланирован бой у Усика з Джошуа, реванш. І поки не согласовані дати, і непонятно, де взагалі це буде, там в Україні, або за границей і так далі, то... Вот когда Усик заберет титул WBC, он станет абсолютным чемпионом мира, и это для Украины, это будет просто такая история, мне кажется, такого спортсмена ну, просто еще никогда и не было у нас, потому что стать в двух весовых категориях абсолютным чемпионом мира, это очень сильно. Це я с тобой погоджусь, можно поспілкуватися зараз якраз про Усика и про цей реванш? Конечно. Як думаєш, чи все ж таки Усику вдасться знову перемогти Джошуа, чи все ж таки, можливо, навіть він і в нокаут відправить, так сказати, вложить спати, чи все ж таки Джошуа підготується сильніше? Я ставлю на те, що все-таки побідить Усик в реванші. Чого? Тому що він більш технічний боксер, більш подвіжний, і, ісходя з першого поєдинка, Джошуа рассчитывал там как-то на удар, може попасть. Пытался обхитрить Усика, но у него это не получалось, потому что ну, намного выше классом Александр Усик. Во втором поединке единственное, что может быть, если Джошуа просто бросится на Александра Усика там, с шквалом там, ударов, то, возможно, у него что-то еще получится. Он сможет как-то там, поменять картинку боя и все-таки выиграть Усика. Но я думаю, что Усик ему этого не даст, потому что Усик очень подвижен на ногах, он держит удар. И я думаю, что и сам Усик уже к этому бою будет еще более лучше готов, потому что его подготовка к этому поединку, к первому с Джошуа, длилась очень долго, то есть он был немножко, мне кажется, даже где-то перегружен, потому что он полгода готовился к этому бою. Это тяжело и физически, и морально. Сейчас он уже будет четко понимать, какая у него дата боя, начнет лагерь там за 2 месяца и подготовится еще лучше, мне кажется. Ну и, конечно, я болею только за Усика и желаю ему победы. Тут я з тобою на всі 100% погоджуюсь. Я надіюся, що все ж таки вдасться організувати бій в нас на Олімпійському, так як і хотіли, і так як Карисюк казав, що ми спробуємо це зробити, навіть якщо це буде березень, буде прохолодно, але зробимо. І ще один є в нас боксер знаковий, це Ломаченко. І все ж таки він цього року віддав всі свої пояси Лопесу, який програв в той самий час Камбосесу. Чи зможе все ж таки відбутися бій між Камбосесом і Ломаченком? І чи Ломаченко зможе ще зробити? Я думаю, що в итоге такий бой возможен, але не в ближайшее время, тому що Камбосес, скоріше всього, зараз може провести бой там, з Хейні, або з кимось другим, з більш денежний просто этот бой для Америки. Тобто Ломаченко, мабуть, зараз не самый денежный будет бой для Камбосеса. И сам Камбосес, я думаю, тоже остерегается Ломаченко, потому что он понимает, насколько это высокий уровень, что он может... Он вроде бы, вот как и Лопес, недавно только выиграл эти титулы, и сейчас придется там, Вась, ну, держи все, отдавать, зачем? Поэтому он, скорее всего, пройдет защиту против Хейни. Непонятно, как там тоже повернется бой, потому что тоже хороший соперник. Но если будет бой Камбоса с Ломаченко, я все-таки думаю, выиграет Ломаченко, потому что он намного технически выше. Хотя, опять же, нельзя недооценивать, как показал бой Лопес-Камбос. Лопес вышел расслаблен, думает, сейчас я тут быстренько разберусь с Камбосесом, пропустил во втором раунде уже удар, там был нокдаун и все, и не мог изменить исход поединка и проиграл. Вот так, чем на самом деле и красив бокс, что ты вот так взлетел, как Лопес, в один момент выиграл Ломаченко, у тебя 4 титула, ты абсолют, и в следующем бою ты теряешь все титулы. То есть насколько непредсказуем этот вид спорта, и в этом есть интерес и красота.
Ми ще раз тобі дякуємо. Я нагадаю, що у нас був Петро Іванов. Дякуємо тобі за те, що ти до нас завітав. І я бажаю тобі лише перемог, щоб ось цей пояс став на два рівні вище. І ти потім в майбутньому об'єднав собі пояси, як Усик і Ломаченко до цього. Так, хочу вам поставити всім по 12 балів за те, що переглянули це відео. І ми і надалі будемо інформувати вас класними та інформативними сюжетиками. А найголовніше, щоб отримати гарну оцінку, нам потрібна ваша увага, ваші лайки, ваші коментарі. І ми будемо дуже старатися, щоб вам завжди з нами було цікаво.